Привіт, Ром. Слухай, я так хотіла сказати тобі дещо. Ну не те, щоб я сильно, звісно, винну себе відчувала, бо ти теж буваєш, не цукор, звісно. Але ну я, напевно, не мала так реагувати, оце так агресивно і кричати на тебе. Ну, коротше, не знаю, якщо що, то вибач мене, щоб, ну, не знаю, нам ж далі якось знімати це треба, і дружити треба, і на каву ходити. Ну то що? Ну знаєш, Марта, мені зараз ваші проблеми не цікаві. У мене є речі куди цікавіші. Масово публікують відео квадробінгу у соцмережах, і їх вже помічали й у Львові. Що, кажи, що нас подобирали? І я зараз в міліцію подзвоню! Ніхуя собі, блядь. Я ще подивляю на нього, кончена. Дебіла кусок. Однак поширенню такої субкультури у Львові зовсім не раді. Місцеві матусі, яких ми опитали на вулиці, категорично проти квадробінгу та вважають, що така поведінка... 5 кури попаяла. Окей, добре. Поморилася, блін. Це 5-й епізод шоу Hard Start. Hard start. Вітаю! Сьогодні робимо тигра на штучній шкірі. Починаємо. Ну окей, ставте цим квадрокоптером, кідрикобером, Я квадробер. Квадроберт. Квадробер. Квадроберт. Окей, я чула, що квадроберти їдять їжу. Ну от я тобі купила. Це ж для кутів. В сенсі, а ти хто? Не кіт? Ні, я квадробер. Окей, добре, ти квадроберт. А хто шоу буде далі вести? До речі, а ви бачили наші футболки? Ось футболки з Романом Кором. Ви зможете побачити, хто їх намалював, хто взагалі розробив дизайн. Так що ось дуже класний якості класної. Побачимось. Новий день почався з перевірки звуку. Так, перевірка звуку. Раз, два. Що? Я в шоці. Що ви там таке говорили? Світло як тут. Тому я і теж можу. Я у тебе дуже розмазав. Ви говорили файно? Добре. Якщо ви пережили це різноманіття звукових оргазмів, ви готові дивитися наше шоу. Гірше вже не буде. Отож, новий день почався з того, що ми забули зарядити нашу станцію, і в приміщенні не було світла. Так як були довгі відключення, то ми змінили локацію і знімали в основній студії, бо там завжди є генератор. Учасники підготували робочі місця, і вони сьогодні будуть робити того самого тигра, якого малювали в першому завданні. Сьогодні таке завдання, яке ви вже малювали. Як вам? Ви знаєте, як ви то будете робити чи ні? Своєю допомогою. А з своєю допомогою? Буде краще з Божою. Де там та свічка, Іра? Принесла на всіх? Дивіться, я вам буду показувати всякі моменти, щоб ви по чуть-чуть собі РС-ками і релками. Ну, от зараз покажу, як РС-ками намітити ту роботу. Плямками. Потім будете вже по тому працювати. Буде референс. Так, референс я вам дам. У мене є тут навіть. З собою взяв. Референси, що ви намалювали. Так. Так. А хто там не встиг намалювати, то буде підглядати. Все, в тебе там все готово. Ти казав, працювати на якість, а не на кількість. Так, в тебе взагалі половина. А друге око як ти будеш малювати? Я в голові Триває. А я взагалі не знаю, що малювати. Ладно, і це була шутка. А серйозно? Нащо нам робити другий партак, щоб когось не вийшло вперед. Да. Все, без паніки, все буде добре. Давайте я буду перебувати. Ви вже на обід зібрались? Капчики. Так, я буду бали знімати, якщо машинка буде в вазеліні. Це щоб ви собі знали. І лице, якщо буде в вазеліні і в красці, теж буду знімати бали. Тому що треба чисто працювати. Ця рука вазелінова рука. Ця рука має бути чиста, де машинка. Не можна отаку брати машинку з вазеліновою рукою. Тобто у вас є рука, якою ви набираєте вазелін,
і тримаєте салфетку. Ця рука, ви тримаєте нею машинку. Старайтеся не дуже постійно краску розливати. Ну, але якщо станеться, то така доля. Так, підходьте всі сюди. Я показував їм базові знання вже в типі безконтурних робіт, як правильно розставляти плями, як робити тіні і переходи. Що будь-яке тату – це просто набір плям різної форми і насиченості. Наскільки добре ти їх бачиш, настільки добре ти маєш старатися їх передати на шкіру. Учасники отримали завдання і приступили до роботи. На все про все в них було 4 години. Ain't no joke, struggling every day, trying to stay afloat. Gotta watch your back, keep your eyes open wide. In this concrete jungle, survival's the only guide. From the crack of dawn to the dead of night, hustling for $1 just to make it right. Poverty and violence, that's all we know. In this hood where dreams die and hope is low, but we still stand tall, resilient and strong, fighting against the odds all day long. We may be down, but we ain't now. У мене є до вас питання. Як ви відноситесь до того, що ми одну учасницю залишили, а іншу вигнали вчора? Як вам взагалі вибір Кора? Ви з ним погоджуєтесь? Погоджуюсь. Є аргументи чому? Тому що попереднє завдання було краще в Іри. Це дуже важливо. Оскільки Іра закінчила академію і має певну художню базу, в неї би мало вийти краще. Але вийшло краще в Іри, тому Іра закінчила певну художню академію, і в Іри мало вийти краще? вона не закінчувала. Всіх Ірами назвала. Ти всіх Ірами назвала свої Так? історії. Так. Вся переписуємо. А як ти відносишся до того, що одна учасниця не прийшла, а друга залишилась? Та добре, чим менше людей, тим легше. Наскільки вибір взагалі був справедливий? Та я думаю, так. Кого б ти лишив? Іру теж. Переходимо на особистості чи не треба? А з ким? Ну, та не ми з тобою, а на особистості маю на увазі, хто більше тобі імпонував просто, навіть не по роботі. Та ні, ну чисто по скілу. Чисто по скілу. Ну добре, може трохи на особистості. І чи подобається тобі, кого ми залишили в шоу? Так, я згодна. Бо вона сидить напроти тебе? Бо вона напроти тебе сидить? Ні. Ні? Ні. Ми тебе зараз за ширму відведемо, то саме скажеш? Так. Нічого особистого, погода? тільки картинки. Тільки картинка. А по особистим якостям? Та ми абсолютно нормально комунікували. Але важко так оцінити по мало часу. Ну, як людину, то звісно. Але шкода було, що прийшла. Що пройшла? Що пішла? Що ну, напевно, бо уявляєш себе на цьому місці, мені було б неприємно. Але й мене там не буде. Ага. Дуже смішно. Так як питатися про це Іру досить нелогічно. Але Іра, ти вже звільнила з роботи? Я пам'ятаю, Іра мала звільнити з роботи. Звільнилася. Або мене звільнилася, не вирішили. Ага, на такі жертви ти готова була піти? З двох, так. Типу, ми довірили тобі, а ти нам. Звичайно. Це дуже приємно. А якщо по особистим якостям, як тобі взагалі Яна могла б з нею дружити в звичайному житті? Не знаю, чесно. Залежить, як вона ставиться до друзів, оскільки ми з нею були конкурентами, а не друзями. Ну, конкурент воно такий, серйозний. Ну, було таке. Було таке. Чуть-чуть, трошки, так. Так як на переїзд на нову локацію і підготовку пішло багато часу, і ще учасники були втомлені після 5 днів зйомок, не всі встигали закінчити роботу. І ми вирішили зробити вихідний. А тигра вони мають доробити як домашнє завдання. Вони взяли додому машинки і все необхідне. Але у нас ще традиційно підсумки дня. Як тобі сьогоднішній день? Краще, ніж вчора. Я вчора сильно засмутилась, насправді. Та взагалі працювати сподобалося з Махном і... Що це друге? Раз. Як завжди виснажливо, але як завжди весело. Ідеально, я вважаю, тому що ми розібралися з усіма голками до кінця, я так вважаю. Навчилась працювати більше з тінями і з більшою такою роботою. І набагато цікавіше, насправді, ніж просто там вчитись штрихувати голками чи малювати рівні лінії. Що було найскладніше за сцені?
Не можу сказати. Поки не можу. Добре, що? Повільно роблю. Чому вчора засмутилися? Мій результат був геть поганий. І через мій фізичний стан, і воно просто так почало під вечір давити на мозок, що було дійсно дуже сумно, мені здавалося, що буде краще. Спочатку найскладніше вийшло з мамою і зафарбовувати повністю, якби тонувати весь фон. Але чим довше з ним працюєш, тим цікавіше він виходить і дізнаєшся про нього більше. Дивитися на це до тигра годинами. Найскладніше було розібратися на тому, типу, яка частина за що відповідає. Я пробував типу, різними голками одну і ту саму річ робити, поки не вийшло саме те, що я хотів. Але вроді щось поняв. Мама. Я думаю, найскладніше, що попереду, коли треба буде вишукувати ті всі деталі, прямки і далі. Будеш вдома доробляти? Так. Добре. Треба якийсь такий кусок зробити нормально, щоб можна було оцінити. Кого б ти хотіла вигнати з шоу? Що це за питання таке? Не знаю, просто. Яну вже вигнали. Ти хочеш ще когось вигнати? Не знаю, можливо, ти захочеш. Цікаво. Я не хочу ніколи не тобі подобається таке. Якщо вибирати або тебе вигнати, або когось, ти кого б ти вигнав? Ні, я не буду, я не знаю, я хочу ось ти. Ліпше тебе, так? Да? Та ну, я не... Я не буду голосувати. Я цей... Задумала. Ну давай, ти б хотіла Ілону вигнати, вона ж типу сильний учасник. Ну, вона сильний, але щоб виганяти. Це жорстоко. Ви, блін, тільки взяли нормально ще одного учасника, щоб виганяти. Не знаю, просто питаюсь. Ну, типу, ні, то ні. Та ні, вже все, вже домовилися, що всі лишаються, то має бути до кінця. Ну, поки цікаво, що плавно всі подивитися. Кого б я вигнала? Ти ж вигнала? А ще б якось вигнала? Всіх? Я одна можу залишитись, мені буде комфортно. Добре. Я інтроверт. Дивись, маєш зробити найкрутіший ескіз. Це буде головний ескіз цього шоу. Ти можеш вибрати з нашої студії куратора собі, який буде тобі допомагати. Будь-кого. Будь-кого. Так, окрім мене. З тим ескізом ви будете робити там якусь певну штуку. Потім ви будете його набивати на штучній шкірі, і потім ви будете робити татуху на людині, тому це має бути дуже крутий ескіз. А саме основне, що за цей ескіз ви будете отримувати, вже за ескіз розроблений, будете отримувати подвійні бали. Нічого собі. А розмір теж тобі? Розмір А4, А3. Отак. А4, А3. Продовж там 3-4-5 днів. Ну, тобто, скільки тобі треба. Тут треба старатися дуже сильно, щоб вийти вперед. Ну, потрібно буде вибрати тобі, хто це. Якщо ти знаєш, можеш сказати, я вже буду з тою людиною домовлятися. Фрост? Добре. Дана або Макс? Дана або Макс. Окей. Окей. Є над чим працювати. Так, це має бути саме круте, що ти робив. Блін. І тобі буде допомагати якийсь куратор. Ти маєш сказати кого, щоб я ту людину поставив, зробив вам чат, і ви знаєте, собі спілкувалися, і вона буде вам допомагати. Прикольно. Угу. Але малювати будеш, звичайно, ти. Він просто поради буду давати, окей? Понял. Все. Думай, обирай, кажи мені, чи пошвидше я вже з людиною домовлявся, окей? Все. Це придумали. В наступному епізоді ви побачите, як наші учасники будуть просити в перехожих людей предмети, щоб намалювати з того ескіз в стилі олдскул. Що в них вийде, побачите рівно за тиждень. Але це ще не кінець. Ха. Я дав Яні настанови по розвитку, і ми без обід попрощалися. Я ще запросив поспілкуватися Іру. Вітаю тебе, що ти залишаєшся в шоу 4-м учасником. Дякую. Бо 5-м учасником залишається Яна! Так як учасники за нею дуже скучали, я вирішив її повернути. Жартую, це було сплановано з самого початку. Добре, але вас, до речі, спасла одна штука. Ну, що Вікторія зробила гіршу роботу за вас. Тому ми вирішили одну прикольну штуку. Так як ти казав, що в тебе є машинка,
Я візьму свою машину. Так, учасники не знають, що ти, але ти будеш повноцінним 5-м бонусним учасником. Ось це так поворот. Дякую, я дуже Так, зі своєю рада. машинкою. А столик тут буде такий стрьомний, бо ми розраховували тільки Клас. на 4 учасників. Дякую. Я докажу, що ви не дарма мене взяли. Але, ще є одне але. Якщо ти зробиш жирний косяк, Really, nigga? ми тебе виженемо десь посеред шоу. Якщо ні, то ти будеш до кінця шоу. Плюс. До Добре, самого фіналу. дуже дякую. Я буду рада з вами працювати. Сподіваюся, з ними теж. Але це має бути сюрприз. Добре. Вийшла, розстроєна, Добре. пішла додому. Але почекай. Давай на годину раніше, пізніше. Бо тому що ми реально розставляємо. Івана ще запізнюється. Насправді вихідний був потрібен не їм, а мені, щоб зустрітися з Яною. І розказати їй пропущений урок, щоб вона не відставала від учасників. Я їй показав все це саме, і навіть більше. Жартую, все це саме, як і іншим учасникам. І вона почала практикувати. Як получиться в Яни її тигр, побачимо вже в наступному епізоді разом зі всіма учасниками. А поки давайте з нею ще трохи поспілкуємося. Привіт, як ти? Привіт, файненько, відпочила за день. Скучила за кимось з учасників? За вами безмежно скучила. А за учасниками? Ну, можливо, чуть-чуть. Як думаєш, вони раді, що ти вилетіла з шоу? Сподіваюся, що да, того, що я люблю розрушати людські надії. Як думаєш, яка буде їхня реакція, коли ти вернешся як 5-й учасник повноцінний? Цікаво, перевіримо, мені самі дуже цікаво. І нам також цікаво, яка буде реакція, але ми це вже побачимо в наступному епізоді. Дякую за перегляд, став лайк, пиши коментарі, підписуйся на наш канал. До зустрічі в Хардарті!